Ліки, перев'язувальний матеріал, засоби індивідуального захисту, хірургічне обладнання. Майже півтони гуманітарки прибули до Дніпра з Німеччини. Допомога ескулапам, які щодня рятують поранених військових. Медикаменти та устаткування доправили в Україну завдяки благодійному фонду «Майбутнє». Усе розподілять між медзакладами Дніпропетровщини. Щось передадуть і до лікарень в інші регіони. Частину вантажу німці зібрали власним коштом. Іншу профінансував голова благодійного фонду «Майбутнє» Сергій Касьянов. Логістику забезпечує команда Сергія Павловича Касьянова. Вони дуже багато працюють. Вони цьому і в бізнесі, і в економіці, і в відношеннях економічних іноземцями. Вони мають дуже великий досвід, бо тут у нас досвід маленький, ви розумієте. І це тут прийшлось за цей вантаж і фонду «Майбутнє» доплатити декілька тисяч. Це німці зібрали там таку суму, а більшу частку зібрав фонд Сергія Павловича Касьянова. І я власними коштами теж. Я теж 3,5 тисячі віддав, щоб нам був такий гарний, в общем-то, матеріал, щоб ми могли якісно людей оперувати. Благодійний фонд «Майбутнє» та Українсько-німецька асоціація ортопедів-травматологів співпрацюють з початку повномасштабної війни. Усе, що надходить до медзакладів, має допомогти пораненим з ураженням суглобів після ампутації кінцівок та під час реабілітації. Програму обіцяють продовжувати. До неї вже долучилися й декілька протезних підприємств та реабілітаційних центрів України. Медики кажуть, гуманітарний вантаж, який надійшов цього разу, дозволить провести 150 операцій. Це приїхало таке теж дуже крутезне разове ендоскопічне обладнання, якого нам вистачить близько 150 операцій. 150 операцій – це десь 1,5-2 місяці праці. Ну, то я вважаю, це дуже гарна річ, якщо ми можемо так, застосовуючи такі дуже круті девайси, це робити і швидше, і краще. Це така платформа, на якій лежить кінцівка пацієнта, який лежить на ліжку. Він собі лежить, відпочиває, а ти виставляєш той градус, який тобі потрібен згинання, і людина лежить, а воно йому згинає ніжку.